Мітинг проти мобілізації у Марганці. Біля військкомату зібралося близько сотні жінок. В основному це дружини та матері потенційних призовників. Вони вимагали припинити війну і сісти за стіл переговорів. О 10 ранку розпочався мітинг біля Марганецького військомату. Жінки прийшли озброєними, з плакатами в руках, відчайдушні вимагали припинити мобілізацію. Причому тут наші діти? За що вони повинні погибати? Я проти війни, я за те, щоб відзвали взагалі армію. Ми тут зібралися не просто так, ми всі підтримуємо ці требування. Ми проти війни, ми проти смертей наших дітей. Ми не хочемо їх хоронити, дітей, мужей. Невдовзі до розлюченого натовпу вийшов представник міськвиконкому. Хто з ким воює? Не знаю. Намагаючись заспокоїти натиск мітингуючих жінок, чиновник пояснив, функції Марганецького військомату передані до Нікополя ще у 2001 році. Проте активісток цей факт не заспокоїв. Дружнім натовпом вони перекрили проїжджу частину, тим самим припинивши рух транспорту. Діло майже дійшло до бійки. Розлючених жінок вгамовували представники міліції. Попереду протестувальниць стояли діти. Чому ти сюди прийшов? Щоб папу не забрали на війну. Підемо на фідерську дорогу. Тому що його вб'ють там. А я не хочу, щоб його там убивали. Тому що мама не працює, а папа працює. Окрім жінок та дітей, у натовпі були і чоловіки. Вадим прийшов відстоювати друга, якого призивають до армійських лав. На його думку, у майбутнього бійця повинна бути міцна фізична і моральна підготовка. Щодо себе особисто, чоловік має таку точку зору. Я категорически отказываюсь идти, даже если мне придет повестка. Если мне скажут иди в тюрьму, я пойду в тюрьму. Ну, зато моя совість буде чиста, я не вб'ю ні одного чоловіка. Денис потрапив під третю хвилю мобілізації. Ще 30 липня йому треба було з'явитися у Нікопольський військомат. Проте хлопець каже, має причини, щоб не піти до армії. Двоє дітей можуть залишитись без годувальника. Окрім того, Денис потребує операції, на яку в родині немає коштів. Можна сказати, не годен на даний момент к службі. Я готов пойти, якщо буде воєнне положення. Буде воєнне положення, і я пойду, як говориться, родину захищати. У Нікопольському комісаріаті мають іншу точку зору щодо ситуації у Марганці. Нам пояснили, за результатами попередніх етапів мобілізації, звідти призвано лише 20 чоловіків. На цьому тижні у Марганці знову розпочали набір до Збройних сил. Представники Нікопольського і Марганецького військоматів рознесли близько 250 повісток. Як ви думаєте, яка явка составила? 12 чоловік. Із них тільки один поїхав із Марганці. Остальные очень больные, очень хромые. Вот примерно такой у нас высокий патриотический дух. Врешті-решт матері і військові домовились. Вирішили написати звернення до губернатора Дніпропетровщини з вимогами. А поки не прийде від нього відповідь, призов до Збройних сил України у місті Марганець припинити. Олена Радченко, Едуард Савренський, новини 11 каналу.